Добре, ми продовжуємо наш сьогоднішній телевізійний вечір. У нас цікаві гості. Добре, я Олександр Кожурін, а у нас цікаві гості з Криму, студенти Руслан Нечіпорук і Маша Суляліна. Вони вчилися чи вчаться в Кримському гуманітарному університеті. Ну, вони розкажуть про їхнє студентське життя теж, я думаю. Ви активісти? Так. Да. І що робите в Києві? Ну, я думаю, що треба спочатку розповісти взагалі, що відбувається, що відбувалось в Криму, що нас змусило. Ви з Ялти, я так, ще забув сказати. Так, ми з Ялти. Ми студенти поки що єдиного державного вузу на ЮБК Кримського гуманітарного університету в місті Ялта. Наші європейські веселощі, якщо дозволити так сказати, почались під час Євромайдану в Ялті 28 листопада, коли ми з Машою вирішили організувати Євромайдан в Ялті. 28-го. Я не в курсі цих регіональних дуже. Так. Вибачайте. Тобто вже тоді були якісь демонстрації в Ялті з приводу там. Так, на самом деле, я немножко коротко розкажу, як це все виходило. Ми увиділи, що происходит в Києві, і у нас не було можливості поїхати в Київ, хоча ми дуже хотіли. І у нас з'явилася така ідея, нужно что-то делать. І ми вийшли на Євромайдан в Ялті. А нас вышло немного, нас вышло, я бы даже сказала, очень мало. Но такой резонанс был, во всех СМИ местных списали о нас. Какие-то студенты вышли. Я являю, что там могли написать. Да, там. Руслану звонили. Что казалось? Ну, говорили, что, ребят, вы что, остановитесь, не делайте этого. Это безумие. Это да, это ж Крым, ребят, вы что, нам не нужно этого. Горы сдвинутся. Да, но самое интересное началось уже после этого Евромайдана нашего в Ялте, когда наша администрация нашего вуза и лично наш ректор Александр Владимирович Клузман начал совершать давление на студентов, которые выходили на Евромайдан, нас вот с Машей в первую очередь. Я вот ничего не разумею. Ну, який в цьому сенс і чим це скінчиться? Ну, абсолютно якесь безсенсовне. А просто, понимаете, он ходил по университету, и ну, ходили представители администрации, говорили, а та, какие плохие, вот Маша и Руслан, они подставили наш вуз, наш вуз теперь... Ну, и другие студенты, кто вышел. Да, наш вуз теперь закроют, ректор в больнице из-за них, вот, то есть угрожали отчислением, вот, ну, в общем, началось вот такое вот движение. Тобто, мы тут попередньо розмовляли, и я так розумію, що ви було багато якихось подій далі, і зараз ви перебираєтесь в Київ і продовжуєте навчання в Києві, так? Ну просто, к сожалению, сейчас продолжает учиться в Крыму, но становится невозможным. Мы не знаем, будет ли дальше работать наш вуз. Очень многие студенты уже выехали из Крыма, и у нас очень много студентов с материковой Украины. Сейчас появилось такое понятие материковая Украина, Крым начали разделять, хотя ну, раньше никто никогда не разделял. Никто не говорил, да. И, ну, массово студенты уезжают и пытаются поступить в вузы в Украине. А в России? Нет, не слышал. Я знаю, что появилась информация вчера на сайте Ялтинского исполкома о том, что крымские вузы объявили, что они принимают студентов-крымчан, которые учатся в материковой Украине, на государственный бюджет, если они будут переводиться в Крым. То есть они скопировали тот закон, который принимает сейчас Украина, приняла о студентах. То есть они возвращают студентов-крымчан к себе снова в Крым таким образом. Цікаво мені взагалі в студентському середовищі, в таких, ну, середополітичних студентів, які там не цікавляться, не ходять на мітинги. Що вони говорять з приводу от, і навчання дальнейшого, подальшого, і взагалі ситуації в Україні? Вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Дуже багато не можуть зрозуміти, що відбувається. Я з багатьма розмовляла, хто не участвував, ніхто не був активними. Вони кажуть, ну ми будемо поки вчитися, а там будь що буде. І вони не знають, що робити. Вони спрашують у адміністрації, адміністрація говорить, що все добре. Вони дивляться українські новини, там говорять, що все погано. І вони дивляться російські новини, там все взагалі отлично. І просто... Ну вот сейчас появилась информация у студентов, я звонил одногруппникам, что стипендию вот за март им дадут в апреле. Ага. Начались такие маленькие... В рублях. В рублях, естественно. Колебания начались. Причем я смогу говорить про историков, потому что сам историк. Пообещали, что на порядок будет ниже стипендия.
Вот, и началось такое осознание немножко, что не все так малиново, как казалось. Ну, я не думаю, що вже аж так серед кримчан, не тільки студентів, а взагалі там таке усвідомлення є. Я думаю, що ейфорія ще зберігається. А я вам хочу сказати, що в той день, коли я виїжджав із Ялти, ко мені підійшов, ми розмовляли з таксистом, і він мені просто сказав: «Ви, пожалуйста, простите нас, молоді, що ми отак от зробили». Потому что, ну, крымчане знали о том, что они уже Россия даже 6 числа. Нам пришли и сказали: ребят, вы уже, как бы, неважно, как пройдет референдум, вообще прошел весело. Вот, а вы уже Россия, так что... И по поводу осознания, пенсионеры, которые очень радовались России, хотели в Россию, сейчас им не платят пенсии, и как-то осознание потихоньку начинает приходить. Я, до речі, сьогодні читав Залізно-Севастопольський форум, цей відомий, там, звісно, жесть. Там завжди була жесть. Там є гілка про підприємців і що далі робити, да? Бо невідомо, звідки брати, ну, де робити оптові закупки, да, і так далі. Там питань дуже багато, і як от в плані там... Як в магазинах взагалі там? Ну, сейчас на продуктах появились ценники с рублями и гривнами одновременно. То есть крымчане, у них возможность рассчитываться как рублями, так и гривнами. Но постепенно будет все-таки рубль. Не, ну там ще є продукти, я не знаю. Есть, полки, есть. Ну, продукты подорожали. Как бы дефицита нет, но цены поднялись на продукты. Це, можливо, якісь сезонні? Ну, я знаю, що у підприємців великі проблеми з поставками, і у них падають продажі із-за цього. І, ну, дуже багато поставки йдуть вже з України, і трудно, ну, привезти їх в Крим, і падають продажі, вони втрачають свого покупателя, і люди отримують зарплату на порядок менше. Ну, побачимо, чим це все, як це буде розвиватися. Ну, і, до речі, скажіть мені, наскільки реально там співвідношення тих, хто проголосував на референдумі за Росію, і наскільки там просто люди, які хочуть лишитися в українському полі, да? Наскільки яке співвідношення, знаєте, на вашу думку? Я вчора ходив на Майдані, і коли казав, там, заходив в намети і казав, що я з Криму, а ви ж самі вибрали собі Росію, що ж ви жалієтесь? Я хочу сказати, що, ну, ми не вибирали. А, знаєте, як мої батьки кажуть, що коли розпадався Радянський Союз, вони лягли спати в одній державі, прокинулися в іншій, так само і в нас. Ми лягли спати в одній, прокинулися в іншій. Ну, якщо у процентах казати, то свідомо кримчани, які обирали Росію, то якесь 50 на 50. Десь так. Мне кажется, меньше на самом деле, потому что, ну, насколько я наблюдала за людьми, а в России очень хотели пожилые люди и старшего возраста. Подростки, студенчество, молодежь не хотели в России. Даже многие люди, которые россияне по происхождению, не хотели в России, они хотели оставаться в Украине. І... Ні, ну Крим – це Україна, не знаю, там, хай приймають, що хочуть, кримчани. Зараз, я думаю, важливо пам'ятати, що в Криму залишаються українці, і, ну, не можна їх там бросати і говорити про те, що давайте відключимо воду і електричество, і подивимося, як вони там будуть жити, ці окупанти. До речі, я хотів спитати про це, про цей закон, який, можливо, приймуть, а можливо, ще й не приймуть, про ці окуповані території. Ваше ставлення до нього? Ну, ви частково вже сказали, що негативне, бо там будуть якісь підвищення ціни на воду і так далі. В тому виді, в якому він є, у мене повністю негативне к нему відношення, тому що цим законом ми робимо плоху життя не тільки окупантам, а людям, які там залишились, нашим друзьям, родителям. У мене там, ну, у мене там сім'я, у мене там друзі, у мене там, ну, куча знайомих. Якщо цей закон приймуть, то життя там для них буде невозможною. Я, в принципі, вас підтримую. Я думаю, що найбільш би такою правильною стратегією була, ну, в принципі, просто включення, продовження, включити кримчан, якби, в українські процеси, так? А цей закон, він обрізає цю можливість. Він їх відділяє. Да, тобто треба
або інші закони, або більш гнучкий цей закон, ну, якби треба довго думати ще. А закон потрібен, але не в такій формі. А, і, ну, в нас є, організувалась така ініціативна група в Києві, це громадські активісти, які зараз намагаються внести поправки до цього законопроекту. А завтра в них остання робоча зустріч. І, Соболєва зустрічають? Ну, з низкою депутатів, які мають відношення до цього. От, і намагаються все-таки внести якісь поправки, спростити, бо за цим законом ми робимо, ускладнюємо життя не окупантам, а мирним громадянам, громадянам України, які проживають в Криму. Своїм же, які були на Майдані. Нельзя забувати, що дуже багато з Криму, вони були в ці тривожні події в Києві на Майдані, вони жили здесь. Кто-то месяц, кто-то несколько недель, но они здесь были, они поддерживали всю Украину, и их нельзя бросать сейчас в Крыму. Ну, розробники закону якби знають ці думки, як ви думаєте, до них доносять? До них намагаються донести, але коли про це говорили на робочій зустрічі, фразу, яку сказав один з депутатів, головне, щоб з Криму не йшла контрабанда, а там, ну, це саме головне, що з цим законом вони хочуть зробити. А там, що залишаються громадяни України. Я ще хочу сказати про те, що вже три дні в Ялті, в багатьох містах Криму зникає електроенергія, перебої з електроенергії. Справа в тому, що це відбувається після того, як пан Парубій зі сцени Майдану сказав, що ми будемо вимикати. Можливо, це Україна не робить. Можливо, вона не вимикає. Але я хочу попросити, щоб політики трошки уважніше відносились до того, що вони кажуть. Бо сьогодні кримчани думають, що Україна їх кинула, і вона їм не дає жити, вимикає все, що тільки можна. І якось треба трошки грамотніше до цього відносити, що ми говоримо. Можна лишити все, як є. Можна. Єдине, що немає кордону з тої сторони. На самом деле, оставлять все, як є, нельзя. Ну, це я просто кажу таку найбільш радикальну точку зору, яка проти цього закону. Нужен закон, он, безусловно, нужен, потому что не обращать внимания на Крым нельзя. Но нужен, он должен быть нормально прописан, так, как он есть. Тобто не так гарячково може прийняти, трошки зробити так. Паузу, якби нам поспішати, неправильно. Нужно спешить, потому что нужно признать, что Крым оккупированный, нужно это признать на уровне закону, чтобы помогать людям, которые там остались. Я до того, що, ну, якщо уважніше прописувати, то це треба трошки більше часу, можливо, на це все. По-перше, треба чути тих кримчан, які сьогодні намагаються внести свої поправки, бо київські політики, вони не знають, що таке Крим. Вони не знають, чим там жили люди ці роки, і вони не знають, як насправді, що думає кримчанин. І, зрозуміло. Але з іншого є така думка, що у нас всі регіони особливі, так? Бо тепер Крим вимагає особливої уваги. Перед тим був Донбас, вимагав особливої уваги. У нас якби всі регіони рівні. Тому тут вони, безусловно, рівні всі регіони, але танки російські зараз в Криму і воєнні російські зараз в Криму. И люди там в опасности. Если они будут говорить что-то за поддержку, в поддержку Украины, просто может быть физическая расправа. Поэтому, к сожалению, сейчас нужно особенное внимание Крыму и восточным регионам, потому что мы не знаем, какие планы у России насчет Украины. Может быть, они будут двигаться дальше. Мы этого очень боимся, и мы не хотим, чтобы к оккупированному Крыму присоединился еще оккупированный восток Украины. Ясно. Ну, переконали. Я ще хочу сказати такий меседж. Вчора на Майдані мені спитали, а чому ж Крим не встав? І чому ж Крим не встав, як вся Україна на Майдані? Що ж вам заважало? Я хочу сказати, що коли в тебе в місті Ялті, в місті Щастя, завжди ходили по набережній відпочивальники,
посміхалися тобі всі, а зараз ти бачиш, що ходять незрозумілі елементи. В центрі Ялти стоять військова техніка. Тобто ми спробували зі студентами, з активістами ще перед референдумом, за день до цього референдуму вийти, там донести свою позицію, на мирний пікет. Нас побили. Флаг України зажгли. Прапор України так спалили. Міліція ніяк не реагувала на це. Камер журналістам розбили. Тобто, я не розумію, як там можна, виходити зараз, це небезпечно. Ясно. А я, до речі, зверну увагу, що Ялта якось так трохи вихиляється, випадає з загального ряду кримських міст, в тому сенсі, що там ці мітинги за Європою, за Україну були якісь більш активні, більше людей вийшло, не знаю. В Сімферополі були теж дуже активні мітинги. Там просто столиця, там багато людей. А от по ЮБК якось Ялта найбільш помітна була. Ну, знаєте, якщо то казати про Євромайдан, то вийшли більшість студентів. Студентів, до речі, істориків. Тому що, якось, я не знаю, в нас в вузі якось їх навчили висловлювати свою позицію вільно, якось донесли до них це. Ну, я думаю, Ялта, чому виходила, що це тому, що Гурзуф і інші поселки, які у вас в Ялті, там навіть Маломаяк, дуже багато вчаться іменно в Ялті, і тому було проще виходити в Ялті, де збирали студенти, організовували це і виходили. Ну, не тільки студенти, ну і середній возраст теж виходив. Ясно. Ну, який ваш прогноз? Коли ми повернемось в правове поле України всі з Кримом? Я хочу сказати, що, знаєте, от тут це дуже складне питання. Тому, маю на увазі, якщо так вирахувати, коли спаде ейфорія вся і так далі. От таке. Ну, в мене такий прогноз, що це буде якнайменше років 10. Але це буде ще болючіше, тому що зараз в Криму є така молодь, така, її небагато, і старші люди є, в яких є відчуття, що їх відірвали від рідної землі, від України. Пройде 10 років, буде інша молодь, буде інший склад розуму, пропаганда попрацює російська, і вони будуть думати, що їх відірвали від Росії, рідної землі. Тому це буде ще складніше, але це відбудеться однозначно. Ну, має пройти час. А по поводу ейфорії, мені кажеться, у нас пойде в ближайші пару місяців. Ну, так для чого 10 років? 10 років Руслан говорив о том, що би вернути Крим к Україні, тому що так, як зараз все відбувається, швидко Крим не вернуть. Але взагалі все швидко відбувається. Вам не здається, що це буде? Мені кажется, дуже швидко, тому що ми не успіли... Не 10 років, а... Ми не успіли зрозуміти, як пройшов цей референдум, ми не успіли зрозуміти, як ми стали Росією. Все відбувається дуже швидко, але повертатися буде складніше. Добре. Ну, не добре, але ваш такий прогноз. Я даю від кількох місяців до року, але це мій прогноз. Ну, будемо сподіватися. Ну, ми говоримо по своїм відчуттям, які в Криму, ми немножко стали песимістами, на самом деле. Ясно. Ну, на завершення розкажіть про свої плани творчі. Ну, от сьогодні, декілька годин тому мені повідомили, що мене прийняли в університет імені Шевченка в Києві, я перевожу сюди на навчання, тому що в Ялті я більше не маю можливості навчатися і не хочу, по-перше. А от я сподіваюся, я хочу дуже подякувати простим українцям, які відгукнулись на тяжку долю кримчан, які дзвонили і казали, що ви можете приїхати до нас, можете пожити в нас, ми вам допоможемо. Я пишаюсь дуже простими українцями, які показали в цей критичний момент, що ми єдина країна. Я зараз говорю не про політиків, я говорю про простих українців, які відкрили свої хати, свої серця для кримчан, які також є українцями. І я хочу вам сказати велике дякую від цього Криму, від всіх кримчан, бо там такі ж українці, як ми з вами. Насчет моїх планів, к сожалению, я теж буду вынуждена переводитися із Крима. Ми збираємося продовжувати працювати в общественному секторі, допомагати другим студентам теж переводитися сюди. І те, що говорив Руслан,
колоссальная поддержка, конечно, сейчас в Киеве, по всей Украине. Мне звонят друзья отовсюду, и спасибо вам, спасибо Киеву, спасибо ректорам университетов, которые понимают нас и готовы нас принять. Огромное отдельное спасибо сейчас для нас с Русланом, это оргкомитет ДОКУДЕЛЬС, которые нас на время смогли поселить здесь. И вообще Украина, конечно, поддерживает, я говорю про простых людей, которые открыли свои дома и для крымчан и готовы им помогать, поить, кормить, давать жилье. Поэтому спасибо вам, и крымцы Украина, и она всегда останется такой. Ну тут навіть нема питань. А я дякую вам за вашу роботу, і я дивлюсь на вас і розумію, що побіда буде за нами. Обов'язково. Ми завершимо нашу цю зустріч і дякую всім. Спасибо.